Hello, how are you? Сьогодні ми з вами вивчимо нові букавки. І дуже скоро ми довчимо всі букви нашого алфавіту, my alphabet. І зможемо з вами прочитати будь-яке слово в англійській мові. So, сьогодні ми вчимо дві нові букавки. V, W. Давайте з вами повторимо буковки, які ми знаємо, та вивчимо нові. Слухаємо уважно. Page 77. My alphabet. Exercise 5. Chant. A, B, C. D, E. Дуже добре. А зараз відкрите зошити та пропишіть ці буковки у рядочок. Велику та маленьку. І так, сьогодні ми вчимо дві нові буковки. Давайте послухаємо, що це за буковки. Page 76. My alphabet. V. W. Exercise 1. Listen and repeat. Then circle. V. V. Violin. W. W. Watch. Так, ще раз. Буковка V. Вона дає звук V. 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 Violin. Буковка W. Вона дає теж звук W. Але звук W. Він ж більш звучний, ніж звук B. Для того, щоб правильно вимовляти цей звук, вам потрібно зробити щось схоже на сопілку із своїх губ, витягнути їх та дзвінко-дзвінко сказати «в». Ще раз. V, V, violin. W, W, watch. Давайте прослухаємо, які ще у нас слова починаються з нових буквок. Hi, Vicky. V. Vicky. Hello, Vicky. V. Vicky. Hi, Vicky. Vicky. Hello. V. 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 Vest. V. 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 Volcano. V. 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 Violin. Volcano. Violin. Vest. Volcano, violin, vest. Так, буковка V, V. Наступна буковка. W, Wendy. Hi, Wendy. W, Wendy. Hello, Wendy. Wendy, hi, Wendy, Wendy, hello. Woman, watch, water, water. Woman, watch, water, water. Blue, watch, blue, water. Woman, watch, water. W, W. Зараз знайдіть, будь ласка, таку вправу,
вашому підручнику, але ми пригадуємо, що в підручнику ми нічого не пишемо. Ваше завдання – знайти та обвести буковки великі та маленькі. Зараз ми це з вами зробимо на вашому екрані. Так, покажіть пальчиком буковка «ві» – «в». Всі буковки «ві» – маленькі. Так, дивимося, я вам допомагаю. Повторюємо. «Ві» – «в». «Ві» – «в». «Ві» – «в». А тепер давайте знайдемо всі буковки «ві» – звук «в», але великі. Знайшли? Зараз let's check up. Перевіряємо. Молодці. Буковка W. W. Пошукайте, будь ласка, всі маленькі букви W. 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 А тепер знайдемо всі великі буковки W. W, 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 W. Молодці, great work, дуже гарна робота. Так, дивимося уважно. Буковка V, звук V. Буква W, звук W. Пригадайте, яке слово починається на буковку V, звук V. What's this? It's an umbrella. No. What's this? It's a ball. What's this? It's a violin. І так, буковка «в», звук «в». Правильно, слово «violin». Знайдіть, будь ласка, слово, яке починається на букву «w». «W», «w». Guitar. Watch. Kite. Yes, this word is watch. Це у нас слово watch. І так, ваша завдача, завдання зараз пригадати всі буковки алфавіту та знайти, на які буковки починаються вивчені слова. Давайте пригадаємо. І так, яке це слово what this? Yes, it's a tree. Tree, буковка T. What's this? It's a fish, буковка F. Lorry, L. Egg, E. Panda, P. Monkey, M. Horse, H дає звук Х. Insect. Буковка I дає звук I. Umbrella. U дає звук A. Kite. K. Dog. D дає звук D. Rabbit. Буква A, але вимовляється як Р. Nurse. N дає звук «н». Нове слово «violin». Буковка «v» дає звук «в». «Ball». «B». «Queen». Буковка «q» дає звук «кв» разом з буковкою «ю». «Goat». Буковка «g», але вона дає звук «г». «Star». «S». «Orange». «O». Jelly, G, car, C, але вона читається як К. Watch, нова буква W. Якщо ви зробили все правильно, молодці, very nice.